тривають заходи до Дня міста Миколаєва, який святкує в цьому році 227 років. 9 вересня в п'ятницю о 16 рівно відкриття виставки «Золоті пензлі Миколаєва» у виставковому залі, що по вулиці Нікольській, 54, вхід з вулиці Соборної. Також у п'ятницю вистава «2+2» до Дня міста та на честь відкриття малої сцени у Миколаївському академічному театрі драми та музичної комедії. Початок о 17 рівно. А ввечері 9 вересня запрошуємо всіх на святковий концерт, присвячений Дню міста. На вас чекає цікава розважальна програма, виступи груп, конкурси, а також фаєр-шоу. Корабельний район біля будинку культури металургів о 19 рівно. 10 вересня у суботу в День міста Миколаєва відбудеться велопарад «Миколаїв Urban Days». Збір учасників та початок реєстрації відбудеться о 10 рівно біля міськвиконкому на Соборній площі. Початок велопараду об 11 рівно. Також об 11 театралізована ігрова програма «Наше місто» у дитячому містечку «Казка». О 12 рівно розпочнеться фестиваль миколаївських послуг на вулиці Соборній. Акція «Купуй Миколаївське», виставки дитячої творчості та молодих талантів, кулінарна майстерня, медична лабораторія «Просто неба», шоу від миколаївських спортсменів, вуличні арт-проекти тощо. А о 1-й годині дня – урочисте відкриття свята Дня міста Миколаєва на Соборній площі. О 14-й дитяче містечко «Казка» запрошує на фестиваль дитячого кіно «Дітки і предки». Також у суботу відбудеться цікавий футбольний матч. Збірна команда відомих миколаївців «Клуб Миколаївці» проти збірної зірок естради «Клуб Маестро». О 6-й вечора повертаємось на вулицю Соборну, де стартує танцювальна інтерактивна програма «Танцюють всі та все». А о 19 рівно на Соборній площі почнеться святковий концерт за участі кращих миколаївських колективів та зірок української естради. Вітаємо миколаївців зі святом та бажаємо розвитку та процвітання рідному місту. Бажаємо вам приємного відпочинку!